Продовжую збирати кеди. І зараз на часі друга заготовка. Більше доби пройшло з того моменту, як я поставив її клеїтися, враховуючи те, як вона примхливо це робить, то я думаю, воно варто того, щоб почекати цей час і не хвилюватися з приводу того, чи буде воно тримати, чи не буде. Там не тільки клей висох, а й вже відлежалось, відпресувалось, зайняло своє остаточне місце та положення сама шкіра. Так, зараз ці два ще. Так, відповідальний момент, поїхали. Опа. Тепер мені потрібен відповідний інструмент для того, щоб це відліпити. Цей звук. Опа. Ну, краса. Судячи по кольору, на який змінився край, то він відпресувався дуже добре. Ось це найпримхливіша частина, там, де ніяк не хотіли загинатися ці пелюсточки, воно просто запечаталося поверхню, там все в моноліт обернулося. І стрічка, і шкіра. Так, нормально. Друга. Ого. Ого. Оце воно змінило колір. Тут сила тиску була ще більша, ніж в інших місцях, тому що та лежала відповідно поближче до місця дії сили. Коротше кажучи, тут трупсини притис дуже добре. Тут видно слід. Ну, частина цього сліду піде, зникне, частина відігріється, частина ляже під нитки, тому все буде добре. Так, цю штуку я забираю, вона мені зараз не потрібна. Мені потрібна сріблястого кольору паста і ось ця деталь. Перше, що я роблю, розмічаю місце для ущільнювача, а саме ось цей сіренький матеріал, який називається міжпідблочник. Тобто деталь ця називається міжпідблочник, тому що він стоїть відповідно під блочками і основна роль полягає в тому, щоб ущільнити це місце і не дати шкірі можливості прорватися в процесі користування шнуровкою. Центрую по лівій, по задньому шву і по затяжній кромці, оскільки вони єдині, дві лінії, які не змінили своє положення. Тобто кромку я загинав, лінія вже з'їхала, нема тієї точності, тому орієнтуюсь по незмінним частинам заготовки. Так. Опа. Вирівняв понизу, по задній лінії, бо якщо правильно казати, по контуру, по п'яточному контуру. Готово. Так, це далеко не ховає, ще згодиться. Так, лекало міжпідблочника. Тут я викладаю по тільки що зробленій розмітці. Таким чином. Раз. Тільки нижню границю, верхню нема змісту, все одно нікуди вона не дінеться. Так, вверх-вниз. Є. Тепер
Одразу ж приклею між підблочник. Верх-низ. Це ще згодиться. О, потрібно. Орієнтуюсь по ніжній границі і трохи зміщую донизу, оскільки деталь доволі широка. І щоб ось ця частинка не потрапила у місце, де буде нанесений клей для приклею підкладу, цю деталь я трохи зміщую донизу. Відповідно, її приклею таким чином, щоб вона перекрила ось ту розмітку, яку я тільки-но наніс. Ага, пам'ятаємо про те, що зверху є трохи зайвого, тому варто це одразу і прибрати. Ось таким чином. Так, повторюємо цю процедуру. І з другою деталлю. Так, поїхали. Зміщую знову ж таки донизу, щоб зверху залишити трохи більше сувільного місця. До самого кінця не приклею, пам'ятаю про те, що зайве треба вирізати. Що я одразу і роблю. Всі ці маленькі дрібні детальки я одразу викидаю, щоб потім вони нікуди не наліпилися, а особливо на лицеву поверхню шкіри. Потім, знімаючи їх, можна пошкодити шар фарби. То, щоб це не відбувалося, все зайве. Покористувався, прибрав. Так, покористувався, зараз мені стане в нагоді. Що мені потрібно? Мені потрібно зараз приклеїти міжпідклад таким чином, щоб в мене залишилось місце, знову ж таки, для нанесення клею, щоб це все діло потім приклеїти до... Сюди підклад приклею, сюди приклею союзку, нижче лінії закріпки, тому... Тому варто пильнувати, щоб не заклеїти між підкладом зайве. І так, між підклад я приклею до того, як роблю декоративні шви на поверхні цієї деталі. Це потрібно для того, щоб, по-перше, зафіксувати між підклад цими ж декоративними лініями. А по-друге, щоб ущільнити самі шви, які я отримав в результаті прошивання поверхні. І третій момент позитивний полягає в тому, що в мене трохи на товщину міжпідкладу збільшується товщина матеріалу, який я буду прошивати. Здавалося, це дрібничка, але коли... навіть не так, хоча і нитка доволі тонка, тим не менш, товщина матеріалу грає роль для того, щоб петлі не повилазили на лице. Оця додаткова товщина у вигляді дуже тоненького, але між підкладу все ж таки він є. Вона грає роль у тому, наскільки гарно і охайно будуть виглядати шви в кінцевому результаті на поверхні. Так. Дуже легенько прикладаю, одразу на всю силу не тисну, щоб у випадку, якщо десь буде криво, можна було це відірвати і приклеїти заново. Найцінніша для мене ця кромка верхня, тому центрую її в першу чергу, а все зайве пускаю вниз. Затяжну кромку і в задній шов, бо тут воно взагалі зайве відріжеться і нічого страшного з цим не буде.
Якщо в тебе виникло питання з приводу того, а чому ж не можна одразу підрівняти лінію між підкладкою по ось цьому контуру, щоб зайве не було, тому що лінія загибної кромки, по відношенню до якої я зміщую міжпідблочник, а потім і міжпідклад, вона не є детермінованою, вона не є заданою. Так, вона створюється, орієнтуючись по лекалу, але в залежності від того, як поведе себе шкіра, ця лінія може зміщуватись, причому однаково зміщуватись на всіх деталях, або в сторону більше, або в сторону менше. Тому на міжпідкладі намагатись зловити в ці міліметри, щоб все співпало, я вважаю, це не та операція, яка вимагає надвеликої точності. Цього цілком достатньо. Тому... Так, ще можна взяти паличку і нею, за допомогою неї, ось так пройти вздовж лінії загибної кромки для того, щоб щільніше туди підвести матеріал, щоб він там теж приклеївся, не бовтався в повітрі. Так. Одна готова деталь, і одразу ж те ж саме я зроблю із другою. Відриваю одразу все, але якщо деталь більша, наприклад, ніж ось ця, або якщо тобі так зручніше, то можеш відривати не всю одразу захисний папірець, а частинами, відриваючи по мірі того, як будеш приклеювати. Ось по цьому куту я орієнтуюся. Раз. До речі, між підклад він доволі... Зараз приклею, докажу фразу. Він доволі еластичний і він тягнеться. Тобто його можна трохи розтягнути, якщо його десь там чогось не вистачає, або ж треба з певною силою натягу. Хоча викладати міжпідклад із певним натягом не дуже гарна практика, оскільки він буде намагатися повернутися до свого попереднього положення, тобто до стану спокою. Відповідно, він за собою в цьому своєму прагненні повернутися до початкового положення просто-напросто потягне шкіру. В результаті це може вилитись те, що на поверхні з'являться зморшки на поверхні шкіри. Це виглядає не красиво зовсім, тому варто пильнувати за тим, щоб міжпідклад лягав вільно, без зайвої сили натягу поверхні. І ця деталь готова. Наступний етап буде полягати, оскільки я вже знаю, що точний шов буде оформлювати не точним швом, а у вигляді переплетіння. Тому зараз я беру ось це лекало, прикладаю до деталі, розмічаю ці отвори, по яким буду сплітати, і одразу відмічу ось цю частинку, тут загортаю. Це ті 4 мм, які я відводив на шов, але я їх зріжу, оскільки вони мені зараз будуть заважати. Тому всю роботу по прокладенню швів і зшиванню я проводжу за кадром. І оскільки попередня заготовка вже готова, то повернуся до запису на етапі пришивання заднього зовнішнього ременю. Він все ж таки буде в цій моделі для того, щоб ущільнити задній шов і попередити можливість його
руйнування цього шва, тобто це була ще одна планка із шкіри, яка захистить задній контур берців. Після цього буде приклеєвані підклади, підкладки, покажу, як це відбувається, покажу момент із закріпкою. І фінальним етапом, скоріше за все, це вже було заплановано на завтрашній день, оскільки це треба висохнути, це буде з'єднання вузла берців із вузлом союзки. І на виході, коли це все висохне, залишиться прошити вузол закріпки і отримаємо готову заготовку, яку можна буде вже накидати на колодку і робити примірку цього взуття. Люверси будуть встановлені після приклеювання підкладки до моменту встановлення кріплення союзки. Поки ця заготовка ще доволі рухома, її можна підвести під прес. На цьому робимо паузу, продовжимо в наступному відео.